Не чекали такого спереду? Я не пам'ятаю, коли я останній раз сідав за рояль на концертах. Тим більше, що це інструмент, на якому я придумав більшість пісень альбому «Модель» і «Суперсиметрія». Саме на цьому рояльчику. Він такий рідний мені. Зараз в мене вдома такий великий. Ми вирішили зробити вам маленький сюрприз і заспівати пару пісень в такому дуже інтимному виконанні. Саме так я або хтось інший, хто приносить пісні, показує вперше, і потім ми трошки робимо з них те, що ви чуєте на великій сцені. Але нехай це буде такий маленький інтимний міні-концерт. Єдине, що я хотів сказати на початку, що коли мені було 19 років, я дуже любив музику, але ніколи не думав, що стану музикантом, який буде грати на цьому 100-тисячному стадіоні. Я просто писав пісні для себе. Не знаю, чи серйозно сприйняти ці слова зараз, але це дуже важливі слова. Справжні зміни починаються з самого себе, в той момент, коли ти щиро цього хочеш. От подумайте про ті зміни, які можуть відбутися навколо нас. Вони починаються з кожного з нас. Одна в моїй кімнаті, нема куди чекати, її, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька. Вона втрачає сили, у неї збори крила, вона може нада, але та поки ношну красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш, віддавши всю себе, літаєш до мене, зі мною до небес. Взялась за дланке, попознайомшись з тобою. Замаскувалась у любові. От я тут без тями,